казав про це, помацати у своїй кишені. Насправді рівень життя людей знижується, грошей не додається, тому що не створюються робочі місця, тому що неправильна економічна політика, неправильна грошово-кредитна політика, бізнес розвиватися не може при таких дорогих кредитах. І це відповідальність не лише Національного банку, уряду, президента і парламентської більшості. Тому, коли вони пропонують одного голову поміняти на іншого Національного банку, мені байдуже як прізвище голови Нацбанку. Мені важливо, під які проценти наш бізнес може взяти кредит у банку. Для того, щоб створювати місця робочі, розвиватися, платити людям легальну зарплату, як наслідок мати нормальну пенсію. Уряд звітує про програму «Безплатні ліки». Ми рік добивалися, щоб були ці безплатні ліки. Пообіцяли, що з 1 квітня буде вже запрацює ця програма, але реально я отримую масу звернень від людей, від гіпертоніків, від астматиків, які повідомляють, що безплатні ліки по рецептах вони отримати не можуть. Тому я прошу людей, щоб коли є такі сигнали, звертались до мене, і ми будемо допомагати врегульовувати ці питання. Уряд каже, що вони з 1 жовтня піднімуть пенсію. Це до виборів готуються чи як? Сьогодні гроші є в пенсійному фонді. В результаті підвищення ЄСВ у нас перевиконання доходів пенсійного фонду, перевиконання доходів місцевого і державного бюджетів. І тому є можливість, не затягуючи до жовтня місяця, тому що багато хто людей з такою політикою до жовтня не доживуть. Пенсію треба піднімати сьогодні. І ми наполягаємо на тому, що гроші в бюджеті пенсійного фонду є, і треба піднімати пенсію із 1 червня, давати людям нормальну пенсію. У першу чергу цю пенсію 947 гривень, так звана соціальна пенсія. Потім обов'язково перерахувати ті пенсії для людей, які мають великий трудовий стаж роботи, але при цьому отримують копійчані пенсії. І виходить сьогодні сплошна уравніловка. Хто працював, хто не працював, однаково отримують пенсію. Боротьба з корупцією. Я думаю, кожен бачить результати цієї боротьби, що насправді їх немає. Коли Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг вводить абонплату, і ця абонплата йде в кишені олігархів, по року вони хотіли витягнути 24 мільярди гривень з людей і з їхніх кишень. Туди класти треба, а не витягувати. А вони замість того, щоб туди щось покласти, вони витягують, не питаючи, є чи немає. Ми добились скасування абонплати, але чому це стало можливо, такі рішення? Тому що олігархи і президент керують НКРЕКП, тому що газорозподільчі мережі, які державні, номінально на папері державні, а в реальності ними по сьогоднішній день керують олігархи – Фірташ, Льовочкін, Бойко. І ми вимагаємо від уряду повернути ці газорозподільчі мережі до управління державного, віддати їх чи під Нафтогаз, чи створити окрему компанію по управлінню цими газорозподільчими мережами. Закон про ринок газу прийняти 1,5 роки тому. Чому досі не виконана норма закону і не повернено до державного управління газорозподільчі мережі? Тому що, видно, олігархи хабарі платять за те, щоб і далі користуватися цими мережами безплатно, а стягувати гроші з українців. Тому, коли прем'єр звітував, знаєте, таке враження, що дві реальності. В одній реальності живуть мільйони українців, а в іншій реальності живуть влада, яка розказує, як все добре і як вони задоволені собою. Собою вони, може, й задоволені. Да, українці ними не задоволені. Це такий позитивний приклад. Володимир Гройсман акцентував увагу на тому, що була збільшена мінімальна зарплата, зменшена інфляція і тому подібне. Тобто ви позитиву взагалі не бачите? Позитив, безумовно, це підвищення мінімальної зарплати. Гройсман це приписує собі, що це їхня ініціатива. Ну, хай приписує. Я згадую приказку, поразка завжди сирота, в перемогі багато батьків. Рік, 1,5 роки ми боролися за те, щоб підвищити мінімальну зарплату. Я переконував зробити це прем'єра Яценюка. Я переконував зробити це Гройсмана. У Гройсмана кращий слух виявився, ніж у Яценюка. Він це зробив. Але це була наша ініціатива. Мені байдуже, хто це зробив. Важливо, що це зробили, що люди, реально мільйони людей, які жили на 1,5 тисячі гривень мінімальної зарплати, сьогодні отримують більшу мінімальну зарплату. Але ми вважаємо, що 3200 – це теж мало. Треба рухатися далі і треба знову піднімати зарплату. Саме тому ми зареєстрували законопроект про те, щоб із 1 жовтня встановити мінімальну зарплату 5 тисяч гривень на місяць. Але зарплата з неба не падає, тому ми пропонуємо цілий ряд кроків. Подолання контрабанди, зниження податків, зниження процентних ставок по кредитах, для того, щоб бізнес мав можливість платити цю зарплату.
мінімальну 5 тисяч гривень. Тому що єдина можливість подолати бідність – це підвищувати людям зарплати, підвищувати пенсії. Тому що коли ми говоримо про безплатні ліки для людей, звісно, хорошо, коли людина може взяти безплатні ліки. Але ще краще буде, коли в людини будуть зарплати і пенсії, щоб вона могла купити будь-які ліки, а не чекати подачки від держави у вигляді безплатних ліків. Має бути достойна зарплата і достойна пенсія. І тоді не буде потреби субсидію на комуналку чекати, безплатні ліки чекати і так далі. Пане Олеже, єдине запитання. То все ж таки, чи варто уряду Гройсмана залишатися урядом, чи відправляти його потрібну відставку? Хай подадуть звіт, потім будемо приймати рішення. Але, я думаю, голосів за відставку уряду немає. Ви ж бачите, суцільний одобрямс у цьому парламенті всіх все влаштовує. Крім нас. Мене не влаштовує цей бардак, який робиться в країні. І відповідальність за цей бардак несе президент, уряд і оця компрадорська парламентська більшість. Пане Олеже, чому так мало сьогодні людей? Тому що всі дивляться вас 24 канал, бо у вас дуже низький рейтинг, хай вас більше дивляться. Це ж добре, мабуть. Будь ласка, ще питання, серйозніші питання. А чому з Львівського мілійський мусор засрали всю Україну? Покажіть це по 24 каналу. Будь ласка, 112, News One. Це якась дискримінація? Дискримінація. За статевою знакою. Дискримінуємо садового. Тому що замість того, щоб бути настоящим мужиком, перетворився в бабу, якою засипав весь сміттям всю країну. При чому журналіст? При тому, що вони тратять гроші на 24 канал, замість того, щоб потратити гроші, побудувати у Львові сміттєпереробний завод і не засирати львівським мусором мою рідну країну. А при чому я як журналіст? А можна все-таки по суті запитання? Скажіть, будь ласка, уже деякі депутати кажуть, що можлива відставка деяких міністрів і навіть імена там уже називаються, що можливо і енергетика, можливо інфраструктура, на вашу думку, чи можливі такі відставки? Так, міняти, всіх гнати в шию. Дякую. Да, как всегда, радикально. Ну, слышали Олега Ляшко, дорогие друзья, народного депутата.